У нас далі на прямому зв'язку. Сергію, ми вас вітаємо. Доброго дня. Ті результати, які... Так, ми хочемо... додати екс. Екс. Голова Державного агентства спорту. Сергію, ми ще раз тоді вас вітаємо. Хочеться от зрозуміти про що. От ті результати, які нині маємо. Сьогодні ще одна медаль, і з нею ми вітаємо нашу олімпійську збірну. Але все ж таки, хочеться, щоб ви фахово нам пояснили, так, які у нас очікування надалі. І взагалі, чи було моделювання ситуації, оскільки ми медалі мали привезти. І чи справжуються наші очікування і сподівання? Ну, я би утримався від того, щоб давати якісь оціночні речі або коментувати результати українського спорту до закінчення Олімпіади. Вважаю, що поки Олімпіада йде, ми повинні робити дві речі. Це вболівати і, якщо хтось може і вміє, то молитись за успіхи українських атлетів. А увагу до того, як ці результати добуваються, які проблеми в галузі, вже потрібно аналізувати по завершенню і в цикл між Олімпійськими іграми. Крім того, взагалі, стосовно перспектив, аналізів, планів, це теж справа дуже невдячна, адже ви не почуєте цих прогнозів від тренерів, від спортсменів чи від федерації. Зазвичай це роблять або чиновники, або якісь там... контори, які займаються саме гральним бізнесом. Тому це не дуже вдячна справа. Я вважаю, що Олімпійські ігри, відповідно до Хартії, це змагання спортсменів та команд, а не країн. Скажіть, будь ласка, чи можете ви прокоментувати фінансування спорту в Україні? Чи на достатньому рівні воно фінансувалося, чи ні? Ну, дивіться, зараз значно буде звучати дуже багато різних коментарів, що всі наші неуспіхи, і не тільки в спорті, пов'язані з недостатнім фінансуванням, держава мало фінансує і так далі. Я не згоден з цією тезою. Я вважаю, що неважливо, який бюджет, важливо те, яким чином він використовується, для чого він використовується і наскільки ефективно він працює. Знаєте, формула успіху атлета – в виді спорту складається з трьох чинників. Це талант спортсмена, помножений на талант тренера, і це все повинно бути помножено та обгорнуто в систему, в якій знаходяться спортсмени та тренера. Якщо помітили ви та наші глядачі, що Україна зазвичай здобуває нагороди і високі спортивні результати саме в індивідуальних видах спорту, там, де важливо поєднання перших двох компонентів – таланту тренера та таланту спортсмена. Україна багата на таланти і тренерські, і спортивні, і не лише. А от щодо системи того, в яких умовах відбувається цей результат, тут, звісно, є питання. Сергію, ще хочу уточнити таке питання. Ось нещодавно Михайло Романчук, наш плавець, здобув спочатку бронзу, потім срібло, але поперед цим встановив олімпійський рекорд. Ви можете нам пояснити, ось цей олімпійський рекорд залишився олімпійським рекордом, але потім уже в змаганнях він здобув там не золото. От поясніть нам цю історію, будь ласка. Ну, якщо просто, то рекорд був встановлений не в фінальному змаганні. І це дійсно рекорд, але там, але... саме в цій змагальний момент це була не боротьба за нагороди, а лише за вихід в фінальну частину. Це так, що було зрозуміло пересічним глядачам і громадянам. Тому рекорд назавжди залишається рекордом. І Михайло є олімпійським рекордсменом. Це титул, який буде з ним назавжди. Я ще хочу ось що поточнити. От Еліна Світоліна, яка взяла бронзу, вона говорила про те, що, в принципі, вона могла взяти і золото, так? Я про що говорю? Чи є у нас в олімпійської збірної такий психологічний супровід, так? Тому що також багато чого залежить від того тиску, який збирається над спортсменами, так? Коли тяжіють більш сильніші команди, можливо. І спортсмени показують гірший результат, ніж того вони показували. От як у випадку з Михайлом Романчуком, який міг взяти золото, так? Був олімпійський рекорд, так? Але взяв срібло. От хочеться зрозуміти оце питання. Дивіться, не можна підвести під один знаменник всі, ну, єдину якусь національну збірну України. Тобто є збірні з видів спорту, які формують національні федерації з видів спорту. І вже попадання саме на такий високий рівень змагання, як Олімпійські ігри, це вже свідчить про те, що була пророблена якась робота, і ці атлети відповідають певному рівню. Адже це не чемпіонат світу, і тут не всі країни приймають участь.
А стосовно оцих речей, тонких психологічних налаштувань, це вже питання от тої системи і тих можливостей, які може залучити тренер, може залучити федерація для того, щоб на якісь міліметри, долі, сантиметри і так далі наш атлет був кращим за інших. Адже тих же фаворитів олімпійських перегонів з Китаю, Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що не менша кількість талантів народжується, але відбувається інша робота, і ці атлети стають в результаті кращими на найвищих світових перегонах, таких, якими є Олімпійські ігри. Тому все залежить від оцих от можливостей додаткових, нестандартних, які можуть залучити вже ті, хто працюють з командами. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, як проходила підготовка до Олімпіади і з якими труднощами стикалися спортсмени? Ну, я не можу сказати про всі, адже я зараз, якимось чином маю відношення лише до Федерації карате, яку я довгий час очолював. Можу лише сказати такий факт, що не всі можливості були використані українськими командами. Ну, наприклад, можливість провести тренувальні збори в країні господарі Олімпійських ігор. Наскільки мені відомо, цим скористалися лише декілька національних збірних, які провели перемовини. Адже була така національна програма уряду Японії, що щодо хост-сіті, місць господарів, куди запрошувались національні команди, для того, щоб вони могли пожити, адаптуватись, потренуватись, перелаштувати свій організм під Олімпійський, під Японію, і потім мати, напевно, певну перевагу у виступах. Ось, наприклад, там збірна з карате ще рік тому, кілька тижнів жила і працювала в Японії, і зараз перед виступом теж. Тому так само, наскільки мені відомо, це збірна з дзюдо, збірна з фехтування, можливо, я когось зараз не врахував, але наше посольство було готове і зараз готове допомагати, але хтось не проявив достатньої ініціативи і не скористався. Тому, знаєте, тут змагання, знову ж таки, йде в дрібницях, адже всі техніки і кондиції у всіх більш-менш рівні, тому потрібно просто використовувати всі можливості для того, щоб довести, що ти кращий. Сергію, ще сьогодні один український спортсмен взяв золото, але виступав він за ізраїльську збірну. І, на жаль, таке часто буває, коли наші спортсмени виступають за збірні, переїхали там декілька років тому, так і виграють там високі нагороди. От хочеться, щоб ви висловили думку з цього приводу. Ну, це не поодинокий випадок. На жаль, за часи незалежності Україна дійсно поповнює національні збірні з багатьох видів спорту. І це дуже часто кращі представники еліти українського спорту. Ну, звісно, вся проблема зводиться до мотивації. Але мотивація – це далеко і не лише премія, яка відбувається по завершенню Олімпійських ігор від держави. Тобто мотивація – це такий багатоплановий момент. Це можливості людини, це там її соціальні ліфти, це можливість отримати контракти, рекламні і так далі. І це також комфорт умов, в яких вона тренується. Тому ці речі потрібно глибоко аналізувати і змінювати. Дякуємо вам. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Сергій Левчук, голова Державного агентства спорту, був з нами на прямому зв'язку.